Учора в Рівному відбулося судове засідання, після якого під варту взяли 4 підозрюваних у вчиненні розбою в селі Люхча Сарненського району. Трьом з них інкримінують розбійний напад, а одному учаснику – навмисне вбивство. Слідча оперативна група на місці події встановила, що в село приїхали не місцеві, аби придбати сонячне каміння. Але під час розмови виникла сутичка, внаслідок якої з автомату Калашникова був підстрелений 54-річний чоловік. Він помер по дорозі до лікарні. Зрозумівши, що сталося, зловмисники забрали мішок із цінним камінням, зброю і кинули стікати до автомобіля «Форд», який чекав їх на вулиці. Згодом цей автомобіль затримали рівненські патрульні. При огляді мікроавтобусу правоохоронці виявили каміння, схоже на бурштин. Також в нападників знайшли пістолет «Форд» та набої до автомату Калашникова. Поблизу місця затримання злочинців поліцейські виявили та вилучили автомат АКСУ, глушник і магазин з набоями. Зловмисниками виявилися 19-річний житель Житомира, його 43-річний батько, колишній військовий і одного з штурмових батальйонів, та двоє 31 та 34-річні житомирян. Крім того, в ході огляду гаражного приміщення в місті Житомир, яким користувався 43-річний зловмисник, поліцейські вилучили справжній арсенал зброї: автомат, кулемет, гвинтівку, 10 гранат, 5 пострілів РПГ та більше 1000 набоїв, які рахувалися втраченими у зоні АТО. Про це інформує головне управління Нацполіції області. Молодшому учаснику нападу інкримінують навмисне вбивство, трьом іншим – розбійний напад та незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.